Незалежність у нас в крові. 23 серпня всіх здорових краян запрошують здати кров у Закарпатській обласній станції переливання крові. Організатори акції пропонують донорам прийти у вишиванці або з національною символікою, розмістити своє святкове селфі-фото в альбомі і таким чином отримати браслет відваги. Крім того, у День державного прапора ужгородцям пропонують долучитися до всеукраїнської акції «Прапор у твоєму вікні». У переддень Дня Незалежності по всій Україні фасади адмінбудівель, установ та організацій прикрашатимуть національними синьо-жовтими стягами. Проте учасником акції може стати кожен, хто вивісить у своєму вікні державний прапор України. Тож долучайтеся до акції і ви.